Чернігів – чи не перше місто в Україні, де після послаблення карантину відкрився літній сезон фестивалів «Просто неба». Команда нашої «Зеленої сцени» готувалась до 9-го сезону, але через пандемію втратила надію реалізувати заплановане цього року. Я навіть вже відписала артистам, що пробачте всі абсолютно з розумінням. І тут рівно виходить так, за 2 тижні нам кажуть «ввечері можна». І ми, ну, не так, щоб вночі, але пізно ввечері командою зібралися в Зумі. Тоді всі збиралися тільки в Зумі. І вирішили, що так, фестивалю бути. На карантині наші гості-музиканти сиділи вдома і мріяли про той день, коли знову вийдуть на сцену. Дуже раді бути тут, у Чернігові, тому що домовлялись про цей фестиваль раніше, а потім все зірвалося через пандемію, а зараз ви бачите, що, слава Богу, це все організувалося, і ми дуже щасливі приїхати, і дуже щасливі заграти зараз на сцені для людей. Коли ти музикант, коли ти не тільки музикант, ще певець, ти скучаєш про сцену, скучаєш про публіку, ну, і зараз емоція просто щаскалюють, я не можу об'яснити, як. Я дуже хочу прямо ще починати, грати і радувати людей. Виходить так, мабуть, це 5-й рік, коли ми починаємо з джазу чи переджазованої музики. Latin Legacy – це не джазовий проєкт у даному, хоча це джазові дуже професійні музиканти. Це латинська, латиноамериканська музика. І вона абсолютно запальна. Ви можете зараз поглянути на сцену і побачити кількість інструментів. У нас достатньо багато таких екзотичних музикантів, вони екзотично виглядають. І ця музика, вона так само повинна десь підкреслити і настрій свята, і десь, ну, нас є якогось такого сюрпризу і несподіванки. Взагалі дуже так приємна атмосфера завжди. Раніше ми грали тут джаз поза минулого року. І взагалі завжди це одне з наших найулюбленіших місць. Взагалі, і сьогодні перше ми виступаємо з латиноамериканською програмою. І це кубінська музика. Ми сподіваємося, що буде гаряче. Quédate, quédate conmigo.
Навколо Альони Салової у сальса-проєкті «Latin Legacy» об'єдналися кращі джазмени країни. Ми взагалі джазові музиканти і граємо у різних проєктах. Це ми так зібралися, це, мабуть, втретє за багато років. І нічого не робили весь цей час. Усі були зі своїми проєктами вдома. Там у нас кубінець наш Ріго, в нього латиноамериканська програма. Хлопці Олег Богуш, ось він з Чернігова. Так. Він, в нього свій проєкт теж джазовий, Дені Саду, в нього свої теж проєкти. Тобто ми не грали цим. Під життєрадісну, гарячу сальсу важко було стримувати свої емоції. Запальні ритми, багатство звучання перкусійних інструментів, насолода вібраціями свободи створили у перший день фестивалю атмосферу свята, якого чекали чернігівці. Ты начинаешь чувствовать ритм, ты начинаешь чувствовать свое тело. Когда все это объединяется, это просто эйфория определенная, которая каждый раз хочется повторять, танцевать. Вот кайф. Танец дает свободу, когда можно прийти, расслабиться и просто танцевать. И в обычной жизни человек тоже становится раскрепощенным. Це такий крутий ефект танцю. Дуже люблю танцювати сальсу. Не то, що це наш народний танці, а наша народна музика. Да? Можу сказати, що є дуже багато кубинців, які не вміють танцювати, п'ять, ще чого. І вони не люблять сальсу. Но я люблю. З маленького возраста моя сім'я навчила мене танцювати сальсу і полюбити цю музику. Так що, да, я по-настоящему люблю. Це його рідна музика. Він закінчив консерваторію на Кубі як перкусіоніст. То він грає ще на тимбаліс і на конгас. То він, це його рідна музика, так. А я натхненна. Я просто багато слухала і мені подобається. І ми працювали на кораблі нещодавно. І були в Пуерто-Ріко, в Латинській Америці. Це теж якесь дало нам натхнення продовжити. Це робити.
На виставковому майданчику зеленої сцени протягом фестивального вікенду свої світлини презентувала Ольга Коваль. Для 19-річної чинівської фотомисткині ця виставка перша в житті. В шокі. Мені безумно подобається дивитися на них іменно в такому форматі. Особливо мені дуже подобалось печатати їх на хорошій бумагі. І трогати їх теж дуже приємно. Виставлена половина роботи з моєї проєкту «Novella Changes», який я робила в 2019 році і в початку 2020 року закінчила. Ці роботи я робила під впечатленням від Харківської школи фотографії, яку мені познайомив Рома Підковка і Сергій Мінніченко. Я ходила с Сергеем Мінніченко на курс, и он также мне помогал и курировал меня с этой выставкой, точнее, с этим проектом. Ольга экспериментувала, шукала цікаві форми передачі своїх почуттів. Їй було замало лише надрукувати фотографію, тому зробила ще й аплікації, розмальовки і навіть один знімок спеціально підпалила. За допомогою своїх світлин мисткиня передає відчуття безтурботного польоту і водночас падаючого каменем тіла. Цей стиль називається «Fine Art», мабуть. Так називають Сережа Мінніченко, я йому довіряю. Після дебюту на зеленій сцені Ольга Коваль збирається показати свої роботи в інших містах та в подальшому видати фотокнижку. Нова незвична локація з'явилася на зеленій сцені – «Добра барахолка». Небайдужі до здоров'я діток організували збір та розпродаж модних речей. Чернівці охоче приєдналися до благодійного проєкту, поповнили свій гардероб і зробили добру справу. Організаторка проєкту «Open Heart Market» Анна Гальперіна зізналась, що не очікувала такої сильної підтримки. Це дуже популярний тренд у всьому світі зараз, коли речі не викидають, а вони знаходять нові власників. А ми вирішили піти ще далі і зібрати всі кошти для діточок, які потребують допомоги. Це онкогематологічне відділення дитячої лікарні. Тому, долучившись до нашого розпродажу, ви зможете допомогти маленьким діткам. Благодійний розпродаж одягу та аксесуарів у місті провели вперше. За два дні роботи барахолки зібрали понад 60 тисяч гривень. Ми пишаємось кожним, хто прийшов до нас, хто приніс речі, хто прийшов їх купив. Це така ось енергія, яка має рухатись і робити добро. Починається музика. Субота – це музичний день. Шанувальники сучасної української музики, які завітали на суботню зелену сцену, відкрили для себе нове ім'я та почули лірично-драйвові пісні від столичного інді-гурту «Хмарно з проясненнями». Довго думав я над назвою і коли робив якісь справи по дому, то прийшла ця назва, така автентична українська фраза, якої немає в жодній іншій мові. Мені здалося, що це буде запам'ятовуватись людям, нам будуть задавати запитання про назву. Це ж круто, коли цікавляться хоч чимось, правда? Втрачені гроші і відтаки, все, що я знав кожного дня. Я позабув вже про дискотеки і про тепло твого дня. Змучені пальці міцно стискають все, що я зву своїм життям. Невже це все, що я маю? Невже цього хотів я сам? Невже цього хотів я сам? Лишились дві половини, один дорослий, а інший дитина. Як їй знайти і як пояснити, що доведеться їм разом пожити? Що доведеться їм разом ще жити? Чи є ще дорога, світле майбутнє, чи все позаду, як би ж я знав? Хоч Google дає поради на путній,
Петрос Просперо, як той сказав. Учасник телешоу «Х-Фактор» квартет «Хмарно з проясненнями» був створений 2 роки тому. За цей час хлопці встигли зіграти концерти на таких фестивалях, як «Тарас Бульба», «Фолк Україна», «What the Fest», а також записати кілька міні-альбомів та зняти кліпи. Сидячи вдома на карантині, музиканти писали нові пісні, які вирішили до виходу дебютного альбому публічно не виконувати. Тому всеукраїнських прем'єр на сцені Чернігівського фестивалю не було. Ми хотіли би попрацювати зараз над альбомом, тому що у нас немає повноформатного альбому. У нас є 2 міні-альбоми, там по 4 пісні, є окремі пісні, сингли. От, а зараз хочемо попрацювати над повноцінним повноформатним альбомом, і карантин дає нам цю можливість. На сторінці у Фейсбук гурт перед виступом у Чернігові написав: «Ми в шоці. Думали, що цього літа опен-ейрів не буде, але вони є». Це класно зіграти для просто людей, які зібрались послухати. Я не маю більше часу, щоб нанизувати врази на думки. І ти мене ніколи не побачиш, ну і я тебе, а може й навпаки. Лишився до ранку, не зорі, а не світанку. Всі ці биті запитання в моїй голові останнє. А я йду на мордаж, а ти не бачиш, ти чуєш купи зайвих фраз. Концерти гуртів «Latin Legacy», «Хмарно з проясненнями», «Колір», кінопоказ, фотовиставка чернігівки Ольги Коваль, благодійна акція «Добра барахолка», розмовник, дитячий майстер-клас. Ось такими були 2 дні на зеленій сцені. У неділю фестивальну програму продовжили літературні читання. До нас завітав автор 20 книжок Анатолій Дністровий. Відомий письменник привіз свіжу книжку «Б-52» про Київ у період між 2 революціями та бестселер «Пацики». У цьому романі письменник зафіксував останні роки комунізму у його рідному Тернополі. Я взагалі в своїй романістиці люблю давати такий певний зріз часу, щоб він якось пізнавався, бо дуже плин швидкий і все це змінюється, соціум неймовірно сильно змінюється і хочеться такі робити елементарні археологічні розкопки. Роман «Пацики» Дністровий написав через 15 років після подій, що відбувалися у спальних районах Тернополя. Зокрема, уперше на сторінках книги згадується історія про те, як у ресторані пацани погасили відомого гастролера за те, що його цуценя їла за столом з тарілки. Ним виявився Валерій Леонтів. Ну, нашим хлопцям це не сподобалося, вони йому зробили зауваження, до нього не дійшло, вони його просто в тому ресторані потушили відразу. Це такий факт був цікавий. Протягом останніх років «Пасики» видавалися 3. По цьому роману студенти писали курсові та дипломні роботи. Книжка увійшла до 10 найкращих за версією інтернет-опитування BBC. В своєму аналізі, так, ну, в реальності, в літературному, я опираюсь на те, що є в полі зору. Те, що мені притаманне, як з точки зору, я як носій свідомості цієї, так, умовно кажучи, те, що я бачив, те, що я знаю, і відповідно я цей матеріал брав. Не обов'язково там бути якимось бригадним чуваком, щоб писати про бригадних чуваків. Взагалі письменник – це така субстанція дуже цікава, він завжди, в принципі, перебуває ніби трішки з боку процесів. Молодіжну трилогію про 90-ті автор завершив романом «Тибет на 8-му поверсі». Дія відбувається у Ніжинському університеті та його гуртожитках. Саме під час навчання у Ніжині Анатолій Дністровий почав займатися літературною творчістю. Для мене це такі 2 дуже стратегічні області – Тернопільська і Чернігівська. Я їх, в принципі, найкраще знаю, бо я рибалка, рибалю, відповідно, дуже часто на Десні, наприклад, там, в Тернополі також. Ось саме мої 2 маленькі батьківщини, я б так сказав. Зустріч з письменником була щирою та пізнавальною.
Хоча 9-й сезон «Зелений син» відкрився у незвичних карантинних умовах, безумовно, перший уікенд підняв настрій, дав змогу відволіктися від пандемії та вселив надію на краще.